щастя – це властивість характеру. Одні його весь час чекають, інші безперервно шукають, а треті усюди знаходять. Це думки сучасного азербайджанського письменника Ельчина Сафарлі. Ми ж шукаємо і знаходимо якісні продукти, товари та послуги, аби ви споживали лише найкраще. Ви дивитесь «Якісне життя» на телеканалі «Київ» і ми починаємо. На що звернути увагу під час вибору московської ковбаси? Фрукти та нітрати. Побачите результати перевірки журналістів «Якісного життя». Від якого меду краще відмовитись цього року через масову загибель бджіл? Готуємось до школи. Усе найцікавіше про зошити, ранці та інше шкільне приладдя. «53 кілограми м'яса в рік в середньому вживає українець. Серед ковбас найбільшою популярністю користуються варені і напівкопчені. 90% міських жителів віддають перевагу продуктам саме місцевого виробництва. Також люди звертають увагу, як зберігається продукція, тому частіше ковбасу купують у супермаркетах, а не на ринках, стверджують аналітики. Далі ковбасну тему продовжить Юлія Гераська, яка розкаже, як обирати московську ковбасу. Про хороший апетит на свіжому повітрі з власного досвіду знає киянка Олена. Разом з дітьми частенько гуляють на природі, тож смачні перекуси беруть з собою обов'язково. Завжди хочеться кушати, а зараз літо, і в принципі з ковбасою дуже проблематично, тому вибираємо московську ковбасу, тому що вона єдина, яка, мабуть, не портиться при такій жарі. Смачна та ароматна московська ковбаса є легендарним делікатесом радянських часів, яка й до сьогодні не втрачає своєї популярності. Така ковбаса виготовляється тільки за державним стандартом, а от різновидів має два – копчена та варено-копчена. Варена копчена, вона більш м'яка, і сирокопчена більш тверда. СК ковбаса сирокопчена, вона має бути темна. Чим темніше, тим краще, тому що ковбаса произведена із говядини. Темний цвіт говорить про те, що дійсно тут велике содержання говядини. ВК ковбаса, вона другого цвіту, вона має бути світлее. Сирокопчена і варена копчена відрізняються добряче на смак і добряче відрізняються за ціною. Тому якщо ви бачите дві московські ковбаси одного і того ж виробника, але вони суттєво відрізняються за ціною. Просто почитайте, який саме спосіб виготовлення. Класичний склад московської ковбаси становить 75% яловичини вищого гатунку, 25% хребтового сала, а також сіль, цукор, малиний перець, кардамон або ж мускатний горіх. Державний стандарт обмежує використання харчових добавок у складі, тож до московської ковбаси дозволяється додавати тільки нітрит натрію та аскорбінову кислоту. За словами експертів, аби зекономити, виробники замінюють м'ясну сировину більш дешевою, що взагалі не дозволяється. Ми знаходили в двох зразках сліди курятини. Ми знаємо, що курятина традиційно менш жирне м'ясо, і ці підміни в рецептурі вони можуть змінювати і решту показників. Наприклад, жирність буде не попадати в норму. Якщо ми говоримо про поповнення запасів білка виключно одною ковбасою, то це не раціонально і нерозумно. Тобто, має преобладати все-таки м'ясо в натуральному, в хорошому виді, а не в переработаному. В будь-якому випадку, вона там подається обробці, тому вони втрачають свої свойства. У московській ковбасі при розрізі малюнок має бути чітким. М'ясо шматочками шпику, яке має не перевищувати 6 мм, повинно бути рівномірно перемішаним. До речі, сало має бути рожево-білим, а не жовтим, інакше це може свідчити про його несвіжість. А от чого точно не має бути, так це напливів жиру або фаршу. Аби перевірити, чи дотрималися виробники класичної технології виготовлення, ми придбали 3 види московської ковбаси – варено-копчену, різних виробників та разом з експертом порівняли наші зразки за зовнішніми показниками. Тож оглядаємо перші 2 зразки, які виготовлені одним виробником, але при різниці майже у 200 гривень. Є пустоти, що не повинно взагалі бути. Гарно повинен бути перемішаний фарш. Далі є включення сполучної тканини. Має бути така дуже красива картинка. Однаково подрібнене сало, не більше 6 мм, а тут явно більше. Тобто воно приблизно 4-5 от такі. І малюночок, більше краще малюнок в більш дешевій ковбасі, чим в цій більш дорогій. Тому що там десь ось 8, десь теж ось 8, десь 3, десь 5. Ну, не дуже старалися. За 500 гривень
ковбаса за кілограм має бути зовсім витримана технологія. А от третій зразок вже іншого виробника теж викликав зауваження у нашого експерта, хоча при розрізі мав характерний малюнок. Обвалювання і жилування було не зовсім ретельно, або, можливо, є трішечки яловичини першого гатунку, тому що не лише м'ясна сировина, а сполучна тканина проглядається. А ще раз повторюю, яловичина вищого гатунку не повинна мати видимих включень сполучної і жирової тканини. Московська ковбаса зберігається при температурі від 0 до 6 градусів, максимум 30 діб. І підказка від команди «Якісне життя» – така ковбаса не має коштувати менше за свіже м'ясо яловичини. Таким чином ви збережете себе від неправильного вибору. Кілограми фруктів за рік в середньому з'їдає кожен українець. Та це не так багато. Рекомендована цифра – 78 кілограмів. Найбільше українці вживають яблука. Їх протягом року кожен з'їдає по 25 кілограмів. І тенденція позитивна. 2017 року порівняно з 16-м збільшилося споживання фруктів, ягід, горіхів, винограду на 6%. Тож сьогодні разом обиратимемо фрукти і перевірятимемо їх на вміст нітратів. Сезон свіжих овочів, фруктів та ягід у самому розпалі. Прилавки кіосків та магазинів так і рясніють урожаєм. Тож українці залюбки ласують улюбленими видами фруктів. Тут менсеньке. Це кавунчик, а це кавуничка. Ну, теж воно буває дуже, і кавун дуже буває добрий дуже. Ну, кавунички більше насіння, і вона раніше спіє. Ну, зараз сезон, зеленого кавуна немає. Пані Валентина вже понад 10 років має справу з кавунами та динями. Власного родину вирощує без пестицидів, запевняє жінка. А от нам показує, як розпізнати хороший та зрілий фрукт, аби отримати справжню насолоду. Це сорт Амал. Дуже добре. Саме головне, щоб вона не була без п'ятна. Саме головне, щоб був хвостик, щоб вона свіже зрізана. І щоб вона достигла сама на корінні. Фахівці не рекомендують купувати дині і кавуни обабіч доріг, а ще відмовитися від розрізаного фрукту, адже він може вбирати в себе шкідливі елементи від навколишнього середовища. При длительному і збуточному поступленні в організм вони в кишечнике перетворюються в нітритні форми, які виводяться нашими фільтрами – це почки і печень. І при частому попаданні цього вещества в організм, ці органи можуть починати хуже працювати. Купуючи кавун, беріть не надто велику ягоду. Оптимальною вагою вважається плід у 5-6 кілограмів. Обов'язково гляньте на щічку ягоди. Вона повинна бути жовтого кольору. Це говорить про те, що кавун дозрів природнім способом. Чим яскравіші полоси зелені і білі, тим краще достигнута ягода. Порізи коричневі такі на жовтій нашій плямі. Це свідчить про те, що квітку запилювала декілька разів бджола. І цей кавун є набагато соковитішим і солодшим, на відміну від тих, де нема цих бджолин, скажімо, павутинців. Кругліші, вони більш смачніші, вони більш солодкіші, тому що це дівчата, так би мовити. Якщо дивитися розріз зробити кавуна, насіння обов'язково повинно бути коричневого або темного кольору. Якщо це біле насіння, то це свідчить про недостиглість кавуна. А от з динями простіше. Стигла диня має тонкий приємний аромат. Якщо вона практично не пахне, цей фрукт зелений. А якщо запах занадто яскраво виражений, диня швидше за все перезріла. Вона буде рихлою і не соковитою. Чим більше зеленого, тим свідчить про те, що диня зелена і вона не смачна. Вона якось може бути твердою. Наша диня свіжа, вона може ще полежати. Ось, але через буквально тиждень вона буде дуже смачною. Купуючи фрукти на ринках, обов'язково вимагайте у продавця документи на перевірку продукції в лабораторії. Таким чином, ви зможете убезпечити себе від неякісної продукції. Аби впевнитися, чи можна споживати фрукти сміло, ми власноруч перевірили дині та кавуни на вміст нітратів. Результат нас потішив. У всіх зразках ми не знайшли відхилення від норми. Безпечно купувати виключно на агропромислових ринках, там де є спеціальне обладнання в лабораторії весенних спортивів. Якщо ж ви є прихильником винограду, стежте, щоб ягоди були в гронах цілими і пружними. Уважно огляньте корінчик грони. Чим вони відрізняються? Ми бачимо, що ягоди дуже у привозного винограда дуже крупні, прямо одна в одну. Вони однорідного відтінку. Сама китиця
дуже така міцна. Якщо дивитися на наш виноград, то китиця вже трошки підсушена. Ягодини рівномірні, тобто одні маленькі, другі більші. Звичайно, це залежить від сорту винограду, але все ж таки залежить і від підживлення, яке вноситься при росту цієї рослини. Тобто, звичайно, сюди додавалися певні стимулятори росту, певні, скажімо так, хімічні речовини, які запобігають псуванню нашого винограду. Це сезонний наш виноград і, скоріше за все, ну, не було такого інтенсивного оброблення сировини, про що свідчать навіть гілочки. Ми бачимо, що вони підсушені, ми бачимо, що вони транспортувалися. Звичайно, втрачається якість, але це свідчить про високу поживність якості самого винограду. На відміну від провизного, ми можемо дивитися, що нічого не підв'яло. Це дуже в такому ідеальному стані, при тому всьому, що везеться з дуже далеких країн. Для поціновувачів персиків та нектаринів головною умовою при купівлі має бути цілісність плоду. У персиків шкірка буде з ворсинками, а от нектарин матиме гладку поверхню. Якість в обох випадках тут буде більш така щільна, пружна, можливо, навіть буде важко відділятися кісточка. Тут у нас кісточка відділяється і легко, і м'якість більш м'яка. Ось вона не така, скажімо, пружна, але вона найбільше соковита. Фахівці при цьому нагадують, що у всьому потрібно мати міру, а ще дотримуватися елементарних правил безпеки. Мити ягоди перед вживанням, а ще краще, щоб нейтралізувати нітрати, замочувати плоди на годину у воді. Сто тисяч тонн меду на рік. Саме стільки, за приблизними оцінками, збирають в Україні. Наш мед йде на експорт у 35 країн світу, і ми є лідерами його виробництва у Європі. Однак цього року українські бджолярі забили на сполох. На пасіках у кількох областях України почали масово гинути бджоли. Які причини та наслідки, та від якого меду краще відмовитись цього року, знає Діана Лановець. Це майбутня робоча бджола. От. А це вже стиглі робочі бджоли, і виходить, вони ще мають вилізти звідси, ну, з цього комірочок. Сама собі місце розрізає і вилазить. От. Дивіться, ось мед, це печатаний мед, а це розпліт печатаний вже на виході. Пасічник Іван ретельно заглядає до вулику з бджолятами, адже після масових отруєнь бджіл хімікатами по всій Україні він неабияк переймається своїм дітищем. Дуже багато фермерських господарств сіють самозапилююча гречка, самозапилюючий соняшник. Туди бджоли не витягнуть. А якщо бджоли не беруть меду, то чим їм кормитися зимою? Перед тим, як ропити, повинні бути якось узгоджені з пасічниками, хоча б, щоб вони прийняли якісь міри для того, щоб зберегти бджіл. А бджолярі з різних куточків України б'ють на сполох, адже масово загинули цілі родини бджіл. Найпершими зафіксували падіж комах у травні цього року на Прикарпатті. Згодом такі випадки відбулися і в інших регіонах. Постраждалі пасічники підраховують збитки в десятки тисяч гривень. У масовій загибелі комах звинувачують місцевих фермерів. Чому ж медоноси щороку стають жертвами аграріїв та з чим пов'язана масова загибель цьогоріч? Пов'язано з тим, що аграрники почали обробляти весною рапсові поля, зокрема, найбільше гірчичні поля, також оброблялися і туди занесли при обробці ядохімікати різні. Хоча більшість заражених бджіл помирає у полі, деяким, зрештою, вдається долетіти з отрутою до вулика. У нас нет такого законодательства, которое бы, например, заставило пчеловода исследовать мед на пестициды, антибиотики именно в Украине. Исследуется мед именно только тот, который идет на экспорт. Тому у цьому році експерти радять відмовитися від польового меду, зокрема соняшникового, гречаного та рапсового. Безпечним буде мед, зібраний з липи та акації. У ньому отруйних речовин не буде, але й такий мед може бути неякісним. Вони можуть використовувати сахар в качестві прикорму осінню в зиму. И первые меда, вот когда в мае, вполне возможно, майские меда, это могут с большим содержанием сахара.
Такий мед втрачає свою біологічну активність і лише збільшить кількість цукру в крові при вживанні. А от мед з пестицидами взагалі краще не вживати. Надлишок токсичного навантаження пестицидами веде до погіршення наших ферментативних систем нашого організму, погіршення процесів детоксикації, тобто виведення токсичних речовин, до розвитку онкологічних захворювань, до розвитку аутоімунних захворювань. Антибіотики – ще один біч цього солодкого продукту. Антибіотики в основному поступають, коли пасічник лечить свої пчоли. Допускається, що пасічник має право лечити, але тільки не увеличувати дозу. Многих лечать це рослинними препаратами, але на нашому ринку в основному производители именно лекарств не пишуть именно содержание этих в препараті, що там знаходяться антибіотики. І вот эти антибіотики, коли пасічник лечить, вони, естественно, попадають в мед. Та перевірити якість меду самостійно неможливо. Зробити це можна лише в лабораторних умовах. Відправляємо на експертизу наші три зразки. Перевірятимо на вміст антибіотики та на наявність цукру. Якими виявилися результати випробувань, розповімо трохи згодом. Натуральний природний мед з пасіки – задоволення не з дешевих. І тому недобросовісні бджолярі можуть імітувати мед під натуральний. Додають борошно, крахмаль та желатин. Для чого додають крахмал? Добавляет в качестве загустителя. Когда не выдерживаются сроки созревания меда, и пасечники быстро выкачивают, значит, то есть в нем находится большое количество воды. Когда находится большое количество воды, мед жидкий. А жидкий меда, да, жидкий меда – это повышенная влажность. То есть они не могут долго храниться. Естественно, мед такой приводит именно к брожению. И в результате, если мы можем, например, вот по этой баночке определить, ну, как бы показать, что вот это вот он, как бы не то, что он фальсификат, но это мед с повышенным содержанием воды. Купуючи мед у магазині, дивіться на дату виготовлення. Адже часто на магазинних прилавках продається мед минулорічний, який пройшов потужну термічну обробку. Такий мед не кристалізується і завжди залишається у рідкому стані. Будь-який мед, якщо це натуральний, він обов'язково кристалізується. Єдине, що один сорт там на протязі місяця, двох тижнів кристалізується, інший там на протязі року. Мед повинен стікати неперервною ниточкою та не своїтися. Щоб определити, що присутствует ли в меду крахмал или мука, то можна розтворити, наприклад, мед і додати кілька капель или раствора люголя, или раствора йода. Тобто окрашування в синій цвіт буде говорити про те, що в меду присутствують вот такі примісі. А тепер час розповісти вам, якими виявилися лабораторні дослідження наших трьох зразків. У нас надійшли три зразочки в меду на випробування на вміст сахарози, а також антибіотики. Всі три зразочки відповідають державному стандарту і не перевищують його вимог. Сахарози там не більше 6%. Це можна зробити висновок, що це природна сахароза, а також антибіотиків не виявлено взагалі. Виявляється, купити якісний мед на українському ринку можливо. Зрештою, при покупці перевіряйте документи, в яких засвідчені, що даний мед пройшов оцінку якості і допускається до продажу. Стихійні ринки – це місце, де найбільше можна зустріти неякісний та фальсифікований мед. Понад 30 мільйонів доларів. Саме за таку суму на аукціоні був придбаний манускрипт Леонардо да Вінчі, який радше схожий на зошит, в якому творець робив записи своїм власним дзеркальним шрифтом, який можна прочитати лише за допомогою дзеркала. Придбав зошит відомий мільярдер Білл Гейтс. Думаю, ви вже здогадуєте, що зараз мова піде саме про зошити. Але не такі коштовні, а ті, що виготовляють в Україні для наших школярів. Невдовзі кожен такий рулон перетвориться на 20 тисяч зошитів, а на чистих аркушах з'являться лінії та клітинки. Давайте подивимось, як відбувається процес поліграфічного виробництва.
Перед запуском лінії працівники закладають необхідні параметри – формат і товщину виробу. Натиском кнопки процес запущено. Папір, встановлений на початку, подається на лінію і проходить через систему валів. Для того, щоб паперова стрічка була ідеально натягнута перед процесом лінування, тобто нанесення фарби. Один вал її підхоплює, а інший видруковує лінії на папері. Після цього починає формуватися зошит. Спочатку він складається в блоки, потім ці блоки прошиваються, згинаються, пальцуються по поліграфічному, обрізаються на ножах машини і вже виходять у вигляді готової продукції, пакуються, складаються на палет. На цьому підприємстві дуже пишаються новим обладнанням, яке придбали минулого року. Головний інженер розповідає, 99% продукції ідеальна. За допомогою лупи можна перевірити товщину клітинок. Вона складає 0,2 мм, а ширина поля вимірюється лінійкою. Бездоганна має бути 20 мм. Важливий також відтінок паперу. Білізна цього паперу має бути не менше 92%. Це для того, щоб для очей, для письма, потім діток було зручно і щоб вони писали на світлому, якісному папері. Коли ця білізна вже більше ніж 96%, то це для очей не є добре. Ці показники при закупівлі сировини контролює сам виробник. А от обрати якісний зошит в магазині покупець може і неозброєним оком. Між яскравими стелажами напередодні 1 вересня прогулюється із мамою 9-річна Катя. А Олені туди не підійде? Підійде. Ось маленький, гарненький. Ну-ка, давай. Дивимося на якість. Мені не подобається така якість. Ну, нічого. Лінії в зошиті мають бути чіткими, а поля яскравими, не блідорожевими. Папір мусить бути гладеньким, а не шершавим, і достатньо щільним, щоб чорнило під час письма не просвічувалося. Важливо, щоб скоби ідеально прилягали до паперу і не стирчали. Ці основні критерії Ніна добре знає. Проте під час канцелярського шопінгу враховує й інші параметри. Красиві там квіточки, те, що бажає дитина, що дитині подобається в цьому році. Ми зазвичай. Кожен рік присвячуємо якомусь там тварині, квіточки, щось ми кожен рік маємо тему зашиттів. Яскравий дизайн обгорток часто ігнорують вчителі початкових класів. У багатьох школах рекомендують ховати малюнок за білим папером, щоб діти не відволікались на картинки під час уроків. До того ж, зошити без картинок дешевші. Тетрадка 2,60 і там 4,70 – це найдорожча тетрадка на 12 листів. Зависит это все от производителя, от обложки и от плотности бумаги. Что касается карандашей, опять-таки, там цена от 2 гривен и выше. Найкраще для школярів – обирати олівці середньої якості. За словами продавця, останнім часом покупці віддають перевагу олівчикам трикутної форми. Вважається, що вони зручніші. Важливо, щоб простий олівець був дійсно простим, у тому числі і в оформленні. Адже це запорука безпечності. Я хочу показати, от це новий олівець, який має гумку. І він недоречний для дитини першого класу, тому що вона зазвичай з'їдає цю гумку. Я вам хочу показати олівці, які от залишилися після дітей першого класу, тому вони пробують їх на смак. І важливо, щоб олівець був зручний для дитини, без різних там зверху бантиків. Щодо ручок, для учнів молодших класів потрібно купувати кулькові, а не гелеві. З ковпачками, а не на кнопках, щоб діти не захоплювалися клацанням. При цьому на ковпачку має бути отвір. Дитячим пальчикам підійдуть ручки середньої товщини. Вчителі запевняють, для першачків можна купувати зо 20 олівців і ручок, адже діти їх часто гублять. А от зайвої канцелярії краще уникати. Не потрібно купувати дітям фотомаркери в початкову школу, коректор не потрібно. Не потрібно купувати таку гумку, тому що вона не стирає, тільки робить розводи в зошиті. Не потрібно там дітям, наприклад, такі ножниці, бо там вдома валяються, давати. Купити такі, які їм зручні. Банальна, але важлива порада. Не відкладайте покупки на останній момент. Краще неквапливо та усвідомлено обирайте шкільне приладдя разом із дитиною, щоб вона позитивно налаштувалась на навчальний рік. «51 км/год» На такій швидкості піднявся у небо колишній військовий Річард Браунінг за допомогою реактивного ранцю, який сам і винайшов. Це новітня історія ранців. Перші ж рюкзаки робили теж для потреб військових, але потім портфелі почали використовувати і у повсякденному житті.
Зараз жоден школяр не обійдеться без цього аксесуару, тому сьогодні обираємо зручний і якісний рюкзак. Шестирічна Даринка цього року йтиме у другий клас, тому вибір шкільного ранця для дівчинки чи не найголовніше завдання. Обраний, а отже, найкращий. Я дуже люблю тваринок, а саме більше котиків, тому я обрала цей портфель. А от мама Світлана, окрім яскравого малюнку, звертає увагу на практичність та зручність даного аксесуару. Тож підходить до цього завдання з неабиякою відповідальністю. Щодня це спинка, важкі речі, іноді не дуже важкі, але все ж таки це навантаження. Навантаження на спину дитини. Тому важливим має бути те, щоб портфель був з ортопедичною спинкою і місткий. Тому що носити окремо альбоми формату А4 не дуже зручно. Потрібно, щоб в цей же ж портфелик помістились і підручники, і зошитки, і пенал. Про обов'язкову наявність ортопедичної спинки ранця говорить і дитячий лікар-ортопед Юрій Олійник. Адже це найголовніша запорука здоров'я спини вашої дитини. Якщо ми будемо закладати всередину книжки, воно якусь то форму прийме спинки. Але вона буде тут давити, тут деформуватися, бо книжки мають певну висоту, так? І вони будуть розподіляти навантаження зовсім по-іншому, ніж рюкзаки, які мають жорстку спиночку. Форма лямок шкільного рюкзака теж дуже важлива. Для молодшої школи ідеальним розміром є ширина від 4 до 5,5 сантиметрів. Також зверніть увагу, наскільки близько один до одного пришиті лямки на спинці ранця. Відстань між ними має бути не менше 4 сантиметрів. Якщо вона менша, це створює дискомфорт під час носіння і лямки можуть просто врізатися в шкіру дитини. Обов'язковим критерієм при виборі шкільного портфелю має бути вага та об'єм. Наповнений рюкзак не повинен перевищувати 10% ваги дитини. А от оптимальний літраж має становити 11-16 літрів. Найкраще приміряти рюкзак на дитині. Переконайтеся, що нічого не тисне, рюкзак сидить комфортно і правильно прилягаючи до спини. Молодша школа може носити 1,5-2 кілограми. Середня школа – 2,5-3,5 кілограми вже наповненої ваги. І вже доросла школа може дозволити носити близько 4,5 кілограми. Це говорить те, що порожній ранець під час вибору має важити не більше 1 кілограму. Сучасні ранці сьогодні мають безліч відділів, як ззовні, так і всередині. Це дозволить дитині зручно розмістити усі необхідні речі. А от якість тканини, з якою пошитий шкільний аксесуар, має бути високою. Найкраще обирати варіант з водонепроникаючої тканини. Це дозволить вберегти вміст портфеля без змін навіть у дощ. Також зверніть увагу на шви рюкзака, наскільки вони міцні і чи не розпустяться в перший же тиждень навчання. Хороший варіант – рюкзак з гумовим або пластиковим дном. А от фурнітуру краще обирати металеву. Немає жорстких конкретних обмежень. Головне, щоб нею неможливо було поранити. І легко, доступно його закрити у разі потреби. Цьогорічна ціна на шкільні портфелі стартуватиме від 500 гривень. Залежатиме вона і від ваших потреб, уподобань та можливостей. Пам'ятайте, що ж по-справжньому якісний рюкзак – це перш за все здоров'я ваших дітей. На цьому у мене все. Дякую вам за довіру. Побачимось за тиждень традиційно о 20:30. На телеканалі «Київ».